всім цей. Це вже сьома честь нашого мого дня народження. О, гавайська піца, круто. Ми вже їмо, давайте я вам покажу свій стіл. Ось, бачите, тут Богдан, Лука, Даня, він недавно, він тільки що до нас приєднався. Це теж мій однокласник. Я Ванька. Ванька. Ваня 2. Ваня 2. Ну що ж, ми поїмо і вернемося устроювати в моїй кімнаті вакханалію.